хороша ідея та люди, які з радістю підтримують добрі ініціативи. У цьому впевнені всі жителі Таврійського мікрорайону, які прийшли, аби висадити дерева та створити у мікрорайоні новий сквер «Мирний». Керівники об'єднань співвласників багатоквартирних прилеглих багатоповерхівок зібралися разом, аби прибрати занедбану територію Таврійського. Аби ще раз нагадати давню істину, що не там гарно та чисто, де прибирають, а там, де не смітять та дбають про те, що вже мають. Вот этот вот бесхозный участок, который заброшенный только всегда мусором, хотим его превратить в хороший парк, посадить деревья и назвать его сквер Мирный. Мы хотим, чтобы был парк. И большое спасибо Зоя Яковлевна, которая нас поддержала. Ну, вы привезла нам деревья, которые мы хотим посадить. И этот парк назвать Мирным, потому что мы хотим, чтобы все люди были в мире и в дружбе. И каждый согласие, и каждый будет выходить и поливать эти деревья. Мы обещаем смотреть за этим парком. Коли все було підготовлено, на площі закипіла робота. Долучалися всі охочі – і мешканці прилеглих будинків, і прості перехожі. Артем цього дня прийшов із дочкою. Каже, це не перше дерево, яке встиг посадити у своєму житті. Дерев'я потрібно сажати. Це краще, ніж їх рубити. Тому вважаю, що це якби олицетворення світу. Тобто посадити щось, потім за ним ухажувати. Тобто, як-то вот так. Я помогла папі посадити дерево. Я буду приходити і поливати. Загалом протягом кількох годин небайдужі жителі Таврійського висадили близько 150 дерев. Кажуть, все за підтримки депутата Херсонської міської ради Зої Бережної. Це благодаря Зої Яківні. Ми, як депутати, звернулися до неї, щоб вона допомогла нам посадочним матеріалом. І от зараз привезли 150 саджанців. Вот это большое подспорье. И возле наших домов тоже деревья высадим. И вот здесь. Это действительно парк мирный, который в честь того, чтобы у нас был мир на Украине, между людьми. Вот. Так что я говорю, я думаю, что мы делаем доброе дело. Сама ж Зоя Яківна упевнена, якщо кожен з херсонців зробить хоча б одну добру справу, місто буде квітнути. У приклад ставить комсомольський міськвиконком, силами якого було зроблено спеціальні лунки для висадки дерев. Минулому році ми з підприємцями розпочали певну таку активну роботу по благоустрою цієї території, тому що, ви знаєте, на мікрорайон Таврійський проживає майже 100 тисяч людей. І кожен раз, проїжджаючи по такої незахаращеної території, хочеться її виправити, хочеться посадити більше квітів, дерев. В минулому році був створений організаційний комітет, який повністю навів порядок, мабуть, за скільки років Таврійському, ніколи в житті ніхто не наводив такий порядок, як це зробили підприємці. Був створений організаційний комітет, багато роботи провела Марія Іванна Слива, вона організовувала все це. І ми поставили перед собою мету і далі продовжувати озеленення мікрорайону Таврійський. Серед висаджених дерев – клени та берези, які у подальшому мають не лише прикрасити вулицю, а й нагадувати херсонцям, що добра корисна справа приносить не лише користь, а й справжнє задоволення.